Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в Гандії і маємо для вас ось таку квартиру на Грау. Це дуже близько порту. 75 тисяч євро за 90 метрів квадратних. Тут три спальні та один санвузол. Зараз ми з вами знаходимося в залі. Вона поєднана з кухнею. І йдемо до спальні. Подивіться, наскільки велика спальня. Тут необхідні тільки меблі і, в принципі, все. І, до речі, ремонт буде ще дороблятись, вона буде ще в кращому стані, аніж зараз. Ось такий санвузол, маємо душову кабіну, умивальник, унітаз. Рухаємося далі. Наступна спальня теж велика, маємо місце, де що розташувати. Як ми бачимо, ось в такому стані, необхідно тільки поміняти буде вікно. І одразу наступна спальня, де ми маємо односпальне ліжко, якісь меблі, і вид з вікна виходить на наш порт. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Тут немає ліфту. І сам будинок зовні.